Сергій їхав до Дніпра у справах, коли його зупинили на контрольно-перепускному пункті біля Солоного. Чоловік каже, від гінічіска це перший такий блокпост на його шляху. Я вважаю, що таких радикальних мір робити не потрібно. Потрібно профілактичні міри проводити, а так, щоб конкретно останавливати все, закривати, а тим більше вводити чрезвичайне положення, я вважаю, це буде занадто. Поліція працює на цьому пункті пропуску майже тиждень. Правоохоронець Володимир розповідає, передусім звертають увагу на машини, які прямують з інших областей. Але перевіряють і місцеві автомобілі. Ми зупиняємо транспортні засоби, просимо людей до цього віднестися якби з розумінням. І перевіряється, медики перевіряють на температурний режим у пасажирів, у водіїв. Пані Марія на чергуванні вперше. Каже, її зміна триватиме до 8-ї вечора. Але вона не скаржиться. Переконана, маємо запобігти поширенню недуги. Ми контролюємо, щоб не було температури. Якщо 37, рекомендуємо, щоб обратились до сімейного врача. На контрольно-перепускному пункті є все необхідне для роботи ДСНСників. Розпилювачі, дезінфікуючі засоби, захисні костюми. Кажуть, якщо знадобиться санітарну обробку машини ззовні та всередині, проведуть за 5 хвилин. Поток зменшився з карантином, але він також великий. Тому постійно в роботі. Чергування цілодобово з 8 ранку до 8 ранку. В цілому на Дніпропетровщині зараз працюють 4 стаціонарні та 17 мобільних контрольно-перепускних пунктів. Там цілодобово проводять температурний скринінг водіїв та пасажирів, які перетинають кордон області. Кристина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».